Вберегтися від вірусу імунодефіциту людини легше, ніж від грипу чи туберкульозу, стверджують фахівці. Однак, незважаючи на це, Україна за темпами поширення цієї недуги серед лідерів у Європі. Один із кроків на шляху подолання проблеми – вчасне виявлення хворих. Другий – безперервність лікування. Наші хворі, СНІД-хворі будуть забезпечені в наступному році 100% ретровірусною терапією. І не буде в нас того прошарку хворих, які не попадали під державну програму. Є вже рішення, це рішення прозвучало на координаційній раді в адміністрації президента під головуванням Акімової. Тому я думаю, що якщо в таких стінах воно звучить, значить воно буде впроваджене в життя. На Хмельниччині жертвами синдрому імунодефіциту стало 7 дітей. Боротьбу за життя продовжують більше 400 ВІЛ-інфікованих та 48 хворих на СНІД хлопчиків та дівчаток. Найстарші із них уже підлітки. Для того, аби залишатися активними членами суспільства, вони змушені пожиттєво приймати антиретровірусну терапію. У нашій області, стверджують посадовці від медицини, проблем із перебоями постачання специфічних препаратів немає. Ми маємо ліків на розширення на 240 осіб. Тобто більше, ніж 100, ми 150, мабуть, взяти не зможемо. Зато ми точно допоможемо людям, які потребують терапії, в тому числі в місцях позбавлення волі. Але в нас помер цієї ночі 51 людина в області від СНІДу. Яка причина смерті цієї людини? Тільки одна. Він нерегулярно приймав ліки, як проти туберкульозні, так і проти СНІДу. Наш наступний крок – це максимально об'єднати зусилля по соціальній підтримці і контролю за якістю лікування. Цього року вперше встановлено діагноз ВІЛ-інфекції 248 нашим землякам. Більше 60 із них – малюки, народжені ВІЛ-інфікованими мамами. Всі вони сподіваються на адекватне лікування і моральну підтримку оточуючих.